Стій, серце, стій. Не бийся так шалено. Вгамуйся, думко, не літай так буйно. Не бий крильми в порожньому просторі. Ти муза Вонозора. Не сліпи мене вогнем твоїх очей безсмертних. Дай руку, притули мене до свого лона. Тобі я віддала усе, що мала. Подай мені великою пораду. Дивись, навколо нас великі перелоги. І дикі пущі, і високі кручі, і темні тихі води. Подивись, шляхів нема, а тільки де-не-де поплутані стежинки йдуть на безвість. Он люди, мало їх, орють ті перелоги. Он спущі ледве чутно стук сокири, з високих круч луна орлиний клекіт. Лиш тихі води все стоять мовчазно, і тільки часом камінь з круч зірветься. Паде вікан в темних тихих водах. Розійдеться і зникне круг тремтячий. Скажи мені, порадниця надземна, куди мені податись у просторі? Чи має здійняти срібло злото своєї ліри і скувати рало, а струнами сікрило прив'язати, щоб тінь не падала на вузьку борозну? Зайняти постать перед тими людьми, орати переліг і сіяти, а потім ждати жнив, та не для себе? Чи може кинутись туди, у пущу, і в диких нетрях пробувати дорогу, з сокирою в руках і з тонкою полою, поки який гнилий великий стовбур впаде й задави серед темних хащів? Чи може злунити орлицею високо, геть понад круче, у простор безмежний? Вхопити з хмари сну блискавицю, зірвати зірки золотий вінець і запалати світлом у півночі? А що, коли те світло миттю загасне, як метеор, і темрява чорніше, страшніше здасться, ніж була раніше? А що, коли не стане в мене сили? Вогонь палить крила, я впаду, неначе камінь, що зірвався з кручі. Туди, у темні води, в глибину, в холодну тишу. І недовго буде тремтіти круг на площині води. Мовчиш ти, горда музо? Тільки очі спалахнули вогнем, барвисті крила широким помахом угору здійнялись і сплеснули. О, чарівнице, стій! Візьми мене з собою, линьмо разом!